Від 5 до 10 років можуть ув'язнити 8 осіб, яких підозрюють у незаконному викраденні та позбавленні волі людей. Про це розповіла інспекторка відділу комунікації Нацполіції області Уляна Луцко. За її словами, двох з них також підозрюють у заволодінні чужим майном. Кримінальне провадження слідчі поліції скерували до суду. Прикриваючись допомогою залежним від алкоголю та наркотиків людям, зловмисники видурювали у їхніх родичів чималі суми – від 6 до 12 тисяч гривень за кожен місяць лікування. Під час досудового розслідування поліцейські встановили 11 осіб, що постраждали від злочинної діяльності так званих реабілітологів. Поліцейські з'ясували, що підозрювані утримували людей у приватних будинках, які орендували в Тернопільській та Хмельницькій областях, каже Уляна Луцко. За її словами, людям, які перебували на так званій реабілітації, спілкуватися з рідними забороняли. Під час обшуків поліцейські вилучили транспортні засоби, наліпки з рекламою про роботу реабілітаційних центрів, чорнову бухгалтерію, записи з клієнтською базою та велику кількість медичних препаратів, які викликають сонливість.